Триває національний марафон «Єдині новини». В ефірі інформаційна служба «Інтер». Мене звати Олексій Фадєєв. Вітаю. Увага світу. У середині жовтня, окрім війни в Україні, була прикута до КНР. У Китаї відбувся 20-й з'їзд владної комуністичної партії. Країна з другою економікою і майже п'ятою частиною світового населення є важливим міжнародним гравцем і одним із претендентів на світове домінування. Утім, чи не найголовнішою причиною підвищеної уваги до головної політичної події в КНР стала небезпека військового конфлікту навколо Тайваня, острівної нації, яку Китай вважає своєю провінцією. Не залишилися китайські події поза увагою і в Україні. І тому саме про Китай ми поговоримо сьогодні з нашими гостями в студії. А це Олексій Коваль, член правління Української асоціації китаєзнавців, та Руслан Осипенко, експерт з міжнародних питань і екс-виконавчий директор Китайської торгової асоціації. Вітаю вас, панове. Вітаю. Дадзя хао, сіншенмен. Дадзя хао. Отже, панове, ви обидвоє пов'язали свою діяльність із Китаєм. Ну, а мій особистий досвід каже, що просто діяльність пов'язати неможливо, тому що Китай – це настільки складна тема, що цьому потрібно присвятити, ну, щонайменше півжиття, якщо не все життя. І тому, ну, крім того, ви ж українці, як і всі ми занурені у сучасний український контекст і дискурс. Я хочу запитати вас насамперед. Наскільки в Україні розуміють Китай і розуміють ту важливість, яку має розуміння Китаю для будь-якої держави, в тому числі для України сьогодні? Давайте я почну. Справді, якраз в цьому році ми святкуємо 30 років дипломатичних відносин України з Китаєм. І от якщо підсумовувати 30 оці років, то ми бачимо такі хвилеподібні відносини. Да? Тобто раніше вони були на піку, потім вони зникали фактично, потім вони знову з'являлися, потім зникали. Да? Тобто і фактично отакі відносини, вони якраз не додають чогось до доброго розуміння Китаю, тому що просто інтерес зникає певні періоди і все, і він ніякось не підживлюється, хоча Китай перша, друга економіка світу, Китай головний торговий партнер, але з іншого боку, тобто хтось, хто займається ним, звичайно, ми цікавимося з ним постійно, але от цей суспільний інтерес, він виникає отаке теж хвилеподібно, я би сказав, і тому а китайці якраз, розумієте, Китай – це така країна, за якою треба спостерігати постійно, щоб її розуміти, зміни, які там відбуваються, дуже, про які ми, думаю, поговоримо, вони теж дуже такі, за якими треба спостерігати. Тому, справді, це не додає до розуміння, скажімо, українцями Китаю, тому виникає багато оцих нерозуміння і навіть якихось стереотипів, фактично, які взагалі не мають нічого спільного з тим, що відбувається в Китаї. Пане Руслане, ви як вважаєте? Я вважаю, що розуміння дуже мало, недооцінений Китай. І стосунки наші з Китаєм дійсно такі уривчасті. Вони то розвиваються, то стають на паузу. Безперечно, Китай – це динамічно розвиваючася країна. Це лідер фактично економічний. І за планами Китаю в 2049 році до сторіччя країни, вони хочуть побудувати розвинений, якщо коротко, казати, розвинений соціалізм. Тобто повністю сформувати своє суспільство, відновити ставлення до своєї китайської нації і визначити нову роль місця Китаю у світових міжнародних відносинах. Тому якраз от треба бути, так би мовити, у ногу з часом іти і спостерігати за сучасним Китаєм, як він розвивається. І від того, якщо ви будете спостерігати, можна мати якісь зиски для країни. Ми ж говоримо про взаємну залежність зараз фактично глобальну, про взаємний розвиток між країнами. Як сказав Олексій, це перший торгівельний партнер, починаючи з 2019 року. Ми заробляємо там 7-8 мільярдів доларів. І не дооцінювати ці двосторонні стосунки, ну, це просто нерозумно, з моєї точки зору. Панове, ви обидвоє сказали про, ну, пан Олексій сказав про це як про хвилі. Ви, пане Руслане, сказали про те, що інтерес з'являється і зникає. А з чим це пов'язано, на вашу думку? Ви спостерігали? Чому виникає інтерес до Китаю? Чому він зникає в Україні? Ну, тут комплекс причин, мені здається. Олексій сказав вже про стереотипи, а я скажу про політичну ще складову. Нерозуміння того, які цілі ставить Китай перед собою, що він творить, що він розвиває, яке суспільство він формує. У нас уявлення, Китай – це комуністи.
Або Аліекспрес. Або Аліекспрес. От приблизно десь таке спрощене. І Китай десь далеко, він складний. Чого розбиратися? Тобто людина от на рівні цих стереотипів і фактично вибудовує ставлення до Китаю. Китай набагато складніший. І Китай пропонує сьогодні гармонійні стосунки в світі. Він взагалі пропонує модель, якщо казати про міжнародні стосунки, яка фактично ґрунтується на теоріях, давніх теоріях даосизму, конфуціанства, які розвивалися в Китаї. От сьогодні вони модернізовані, і на основі цих теорій, там, всеосяжності, гармонії, золотої середини, неконфліктності, от Китай намагається вибудувати такий ідеальний світ, якщо просто сказати. Ну, ідеальний світ з китайською специфікою. З китайською специфікою в сучасну епоху. Сучасну епоху, так. Ми зараз про це поговоримо. А якщо вже говорити про міждержавні стосунки, наскільки українська дипломатія добре бачить Китай, наскільки вона, ну, скажімо так, професійно, з точки зору китаїстів, ставиться до Китаю? Як вважаєте? Ну, у нас проблема то, що у нас вже нема посла більше ніж півтори роки. Оце є показник. Власне, головний торговельний партнер, так? Оце і показник тому, як ставиться дипломатія. І хоча там пан Кулєба вже неодноразово говорив, що для нього там пошук кандидатури на посла в Китаї – це один з пріоритетів. Натомість ми не бачимо, що є якісь там конкурси ідучі, у всякому разі те, що ми знаємо всередині китайського товариства, да, не йде такого публічного, наприклад, обговорення, хто може бути послом. Навіть це було раніше, да? Тобто при призначенні пана Камишева, останнього посла, тобто така дискусія у всякому разі велася, і в уряді така дискусія велася, ми знаємо. Зараз якісь, мабуть, рішення будуть прийняті, звичайно, це точно рішення прийме пан президент, але от це показник. Да? І другий показник – це те, що в такій країні, як Китай, в принципі, всі дипломати мають володіти китайською мовою. Це must have, да, якби, скажімо так. А справді, наприклад, в першому складі посольства це було як вимога. Да? А наразі в посольстві в Китаї, наскільки ми знаємо, не всі дипломати володіють китайською мовою. Звичайно, це не може бути, ну, це навіть відрізняється від того, що роблять поляки, наприклад. У поляків всі дипломати володіють китайською мовою в посольстві і так далі. Тобто це дуже показове якраз теж ставлення до Китаю. А от якщо говорити про китайську мову і коротко торкнутися от лінгвістичного аспекту. У нас в Києві, не знаю, в Україні викладають нормально китайську мову? Є викладачі, викладають китайську мову. Просто загальна ситуація така, як ми обговорювали до цього, ставлення до Китаю, що це щось далеке і не, може, і не потрібне Україні. Тому і фахівців, їх можна просто по пальцях перерахувати, які володіють і китайською мовою, заглиблюються в культуру. Прошу. Справді, дивіться, тобто, тепер можливостей вивчити китайську мову стало набагато більше. Деякі батьки, наприклад, віддають своїх дітей вивчати китайську мову, навіть не розуміючи, наскільки це складно. По-перше. Ну, і думаю, що це круто, просто щоб дитина знала. Але насправді вона не стає фахівцем. Да? Тобто, а тут треба чи можна вивчити китайську, не спілкуючись з китайцями, якщо фахівець не китаєць, далеко від Китаю? Це тонова мова, це для глядачів складно. Просто нагадаю. Майже неможливо. Треба жити в середовищі китайців, тому що навіть у мові одне слово воно несе декілька значень. Зміняється тон, контекст зміняється, і те саме слово може взагалі показувати діаметрально протилежне значення. Тому, щоб повністю знати, як використовують китайці, а китайці ще люблять, культура у них яка? Вони ж розмовляють не прямою мовою, вони розмовляють, треба розуміти, що вони пишуть між рядків і говорять. І треба дивитися і читати між рядків. Якщо ви прочитали те, що вам сказали, переклали, значить ви просто не знаєте китайської, і китайці, і не знаєте, що вони хотіли вам сказати. Тому треба жити в середовищі, розуміти, як використовуються, в яких випадках використовуються ці слова, мова. Воно це живий інструмент, фактично. Я думаю, з одного боку, зараз глядачі подумають, що ми відійшли від якихось важливих тем, але я думаю, що цей принцип про мову, справа в тім, що самі українці, ми ставимося, намагаємося ставитися шанобливо і бережливо до своєї мови. Дуже часто, останнім часом особливо, ми говоримо, що мова – це зброя. Так от китайці про це говорять останні, напевно, тисячу років, як мінімум. Я вже не буду далі йти. І дійсно так вважають, чи не так? Так. Культура китайців – це фактично вона…
переходила за межі кордонів, і завдяки культурі фактично Китай тримав оцю гегемонію тяньши, сіноцентризму так званого. Культура була в основі, в базі отих стосунків, які формувалися в рамках оцієї концепції. Mm-hmm. Ну, крім того, не варто забувати, що Китай, який протягом майже усієї своєї історії піддавався загарбанням, ним правили маньчжури, джуджені, монголи, але Китай залишався Китаєм. І усі загарбники рано чи пізно ставали китайцями. І я хочу вам нагадати, ви 100% знаєте це прислів'я китайське, що Китай як море, скільки річок не впадає в нього, а вода все одно солена. І мові, і китайській культурі у цьому належить провідна, напевно, роль. Якби не писемність, не мова і так далі, Китаю би не було як такого, в тому числі і сучасного Китаю, до якого прикуті усі погляди, в тому числі в Україні. Ну, давайте нарешті вже перейдемо до політичних подій у китайській верхівці. Що це було? І головне, моє головне питання, коли я і готувався до програми, і читав, значить, новини про це все, в тому числі і в ефірі, у мене завжди весь цей час не покидало одне питання. Чим Китай третього терміну Сі Цзіньпіна, котрий почався буквально, відрізняється принципово від того Китаю, який був до цього? Чому це інше? І чи інше це? Давайте я вам розкажу. Да, я думаю, що, по-перше, що нового? Справді, Китай, мабуть, став більш такий, можна це назвати організованим, зсередини, тобто змобілізованим. Да? Тобто хтось говорить, що він став більш закритим для нас, іноземців. Да? Тепер ми його менше будемо навіть розуміти. Нам його знову треба буде відкривати для себе. Да? Тобто чому це відбувається? Тому що на хвилі реформ, які були до цього, да, Китай переймав дуже багато зарубіжного досвіду. Поступово це все сходило на нівець, і тепер фактично після Сі Цзіньпіна і в його доповіді ми це дуже чітко почули, що і Китай все ж таки буде спиратися на власні сили. Він знову таки говорить про те, що це новий період, да, нова епоха, про яку вже тут згадали, це справді, тобто епоха Ден Сяопіна закінчилася, да, епоха, коли ми ставали, скажімо, в рівень з розвиненими державами закінчилось. Тепер починається нова епоха модернізації, і це буде саме китайська модернізація, яка знову ж таки не буде копіювати якісь інші країни. Це буде знову ж таки якісь нові ідеї, механізми реалізації цих цілей, про які сказав цей новий модернізований соціалізм. Тобто це все буде нове, і я думаю, що для нас знову Китай перетворюється, навіть для нас, спеціалістів, Китай знову перетворюється на таку загадку, яку ми мудримо тепер знову по іерогліфам розшифровувати, розбирати, але це теж, я думаю, це теж цікаво. Це теж якраз буде те, що буде тримати якби у напрузі, можливо, в якійсь певній цілий світ. Це називається виклик. Да, викликом, да, буде цілий світ. Причому для всіх людей, які і хочуть надалі співпрацювати з Китаєм, і навіть ставляться до нього з острахом, з якоюсь там, да, тобто вони чекають якихось несподіванок від Китаю тепер. А, до речі, чому ставляться з острахом? Ну, чому українці можуть ставити з острахом? У мене є версія, тому що Китай декларує тісні зв'язки з Росією, а Росія ще більше декларує тісні і ще тісніші зв'язки з Китаєм. Що це таке? Чи можливий альянс? Хто Росія для Китаю? Чи можливий там оця вся братня любов і дружба, як вони там декларують, Москва-Пекін і все таке інше? Що це для України? І чи взагалі Китай ставиться до Росії як дійсно до брата і партнера? Китай завжди захищає і буде захищати свої національні інтереси, в першу чергу. Тому що у нього поставлені далекоглядні цілі відродження нації, відновлення ролі і місця Китаю в міжнародних і світових стосунках. Тому Росія – це тимчасовий тактичний партнер на цьому історичному етапі. Угу. Китай може просто скористатися цими стосунками для того, щоб фактично мати, з моєї точки зору, мати час на реалізацію своїх цілей. От Росія провокує агресію, відволікає, відтягує увагу там євроатлантичного світу. Угу. Китай займається розбудовою того, що він... До речі, Китай досить спокійно коментував усе це. В основному коментував як? Треба припинити конфлікт. Китай виступає за мир. Треба припинити конфлікт. Так. Саме так. Це якраз коріння в конфуціанці і в даосизмі. Угу. Це ж не конфліктність. Дао. Відійти від конфлікту для того, щоб вирішити свої питання. Але відхід від конфлікту по китайській теорії, це не означає віддати ініціативу. Відійти від конфлікту для того, щоб потім завоювати ініціативу.
ініціативу і реалізувати свої цілі. Тобто тут більш складніша теорія. От, якщо казати про що для України, я думаю, от те, що ми сказали в першій частині, недооціненість стосунків з Китаєм і глибока робота з Китаєм не дає можливості нам повністю отримати всі зиски від цих двосторонніх стосунків. З моєї точки зору, Україна мала б відкривати на всіх рівнях, наприклад, торгівельне представництво. Крім того, щоб призначити посла, там має бути торгівельний представник і торгівельне представництво. Тому що партнер перший торгівельний і немає торгівельного представництва, є в посольстві там одна-дві людини, які займаються торговими стосунками. Це неможливо з такою країною, 1 300 000 000 людей і повністю займатися цим питанням, охопити його. Потім інформація. Подивіться, що ми побачили під час війни. Викривлена подача інформації і розуміння китайським суспільством, неповне розуміння китайським суспільством, що відбувається. Абсолютно. І подача з російської, інформація з російської подачі. Так. Тому що той медіа-центр, котрий, а раніше це була російська служба CRI, українська національні служби Міжнародного радіо Китаю, Центрального телебачення, вони зараз об'єднані в медіа-центр. Здається, вже там скільки вже років. Медіакорпорація. Медіакорпорація. І домінують там усе одно російські фахівці. Російські наративи. Як наслідок, російські наративи. Ми намагаємося працювати через посольство, через офіційну лінію, але ця лінія не спрацьовує, тому що треба працювати 24/7 фактично. А в нас немає посольства. А у нас немає посла і немає корпунку, фактично. Ми недооцінюємо якраз інформаційний вплив. Тому ми маємо голосування такі в ООН. Ми ображаємося, що нас там не підтримали по Запорізькій станції, ще по ряду питань. По основних питаннях, Китай каже, що він підтримує суверенітет, там недоторканність кордонів, але в нюансах ми бачимо, що Китай якось голосує не так, не на боці наче України. Так це наше недопрацювання. Немає корпункту, немає посла, немає торгівельного представництва. А можна сказати, що китайці нічого не знають про Україну? Ні, я не сказав би так. Вони навпаки все знають. Вони все знають, але вони, розумієте, якраз чи вони викривлено дуже часто. Хоча дуже стереотипово. Так само, да. Але от я наведу такий приклад. Як коли почався, наприклад, наступ українського війська під Харковом, особливо, то навіть китайські медіа вже не могли приховувати при всьому бажанні не помічати якихось успіхів в Україні. Вони не можуть. Тобто, якщо б ми демонстрували, коли ми навіть демонструємо, і це стосується не тільки війни поточної, а й раніше це було, якщо це були якісь там економічні здобутки, чи великі якісь там, то китайці це все відстежують, вони все розуміють, вони знають потенціал України, і вони просто не розуміють, чому отак саме відбувається, чому Україна, тобто коли там Росія почала війну, китайці справді, може, вірили в цим російським наративам, що там війна закінчиться за 3 дні, і все буде. Але коли вони побачили, що все йде не так, то вони якраз їх довіра до Росії в цьому сенсі вона теж впала. І вони тепер більше дивляться на Україну як країну, справді, яка перемагає армію, яка набагато здавалася б сильніше. І китайцям це здавалося. Росіяни ж і на китайців посилали ці всі. Тобто китайці все ж таки вміють аналізувати. Я думаю, що є частина, скажімо, китайців, які справді, які працюють, по-перше, з Україною, по-перше, і вони аналізують цю, але їх небагато, але вони, скажімо, це кількість достатня для того, щоб керівництво Китаю мало про Україну всю інформацію, яка їм потрібна. А скажіть, будь ласка, панове, а як вважаєте, китайці безумовно за всім спостерігають і аналізують, я погоджуюся повністю, це аксіома просто. Як вважаєте, серія військових поразок зараз масштабних Росії в Україні, вона якось дала китайцям підстави трошки більш обережно ставитися до свого власного військового потенціалу, адже ми розуміємо, попри чисельність, китайська армія, що називається, не стріляна. Ніколи не воювала, так масштабно, правда? Я можу, наскільки цей можливий досвід і, можливо, рефлексія Китаю над конфліктом, коли Росія зазнає поразок, може вплинути на подальший розвиток тайванської ситуації? Я думаю, що Китай робить висновки для себе. Тому й була заява на з'їзді. 3 основні теми, на яких наголосив Сі Цзіньпінь.
Це продовольча безпека. Так. Це номер один завжди. Технологічна безпека і розвиток Збройних сил. От третє налякало якраз світ, тому що ми побачили відразу реакцію ринків, фінансові ринки обвалилися там, що Китай начебто стає більш агресивним. Китай робить висновки просто з ситуації, яка склалася. І, безперечно, конфронтація буде, тому що в світі, зараз ми бачимо, є розподіл на так званий демократичний світ і світ з іншими моделями. Там називають його автократичний світ, там іншими термінами. Оцей геополітичний розподіл, він не може не накладатися на нові концепції розвитку. Якщо до цього моменту концепція розвитку була в Китаї відкритість, починаючи з 1978 року, Ден Цяопіна, да? модернізація, реформи, відкритість. Відкритість навіть була підтверджена на 2015 році на п'ятий пленум ЦК Компартії. Вони ще тоді заявляли, що треба в глобальному світі бути відкритими. Тільки тоді можна скористатися перевагами глобального світу і далі розвиватися. Тому що коли ви розвиваєтеся, вас не б'ють. Коли ви не розвиваєтеся, вас б'ють. Так, ну, напряму так вони казали. Тому, а зараз буде втрачена одна з складових фактично стабільності. Я думаю, що Китай розуміє, відкритість, реформи вони не знімають з порядку денного, тому що технологічний розвиток, але буде втрачена стабільність. І от у цьому напрямку над стабільністю будуть працювати, я думаю, будуть працювати Китай в діалозі з Сполученими Штатами Америки. Від цього діалогу двох наддержав фактично буде залежати, як буде розвиватися і безпекова ситуація, і економічна, і політичне співробітництво між державами. Весь світовий дискурс взагалі буде визначатися двома наддержавами. А де тут місце Росії, на вашу думку? Ну, давайте я скажу по першому питанню. Справді, дивіться, Китай проводить модернізацію армії, є плани до 2027 року, коли буде століття якраз заснування Китайської народної армії, Червоної армії, будуть проведені завершені модернізації. Якраз війна в Україні, вона дає підстави тепер китайцям те, що переглядати концепцію. Тобто, по-перше, ну візьмемо, наприклад, що 10 років тому фактично у китайців не було флоту військового. Тепер він є. Да? Тобто, модернізуються космічні системи. Тобто, Китай перша країна, яка ракетою збила спутник на орбіті, наприклад, в світі. Тобто, нові технології, які Китай робить, вони розуміють, що да, чисельність армії, а Китай має найчисельнішу армію, там понад 2 мільйони людей, да? Вона не є перевагою в сучасному світі, да, війни. І вони переглядають. І Тайвань, в принципі, теж спостерігає, тобто, як оборону свою вибудовувати в такому сенсі. Але справді треба сказати, що в доповіді Сі Цзіньпіна, вже ж помітили, дуже багато йшлося по безпеку. Термін «безпека» був згаданий чи ледве там не півсотні разів. Безпека в різних форматах. І оце саме про те, що каже пан Руслан, що безпека глобальна, да, тобто стабільність, яку Китай тепер має забезпечувати. І Росія тут не гравець. Росія навпаки руйнує цю безпеку. Вона руйнує. І Китай ніколи не буде навпаки, він тепер має мінімізувати оці фактори, нові негативні фактори, які були створені Росією якраз. Тому що вона Росія б'є по цій ініціативі, наприклад, шовковий шлях, який Китай дуже активно впроваджував останні. Вона тепер її зупинила. Да, фактично вона зупинена, да, вона зруйнована Росією. І Китай тепер, ну, він говорить, що вона і не припиняється, але я думаю, що вона буде переконфігурована. Да, тобто вона буде на інші регіони більше орієнтуватися саме через Росію. І отут я не бачу в майбутньому діалозі якомусь про цю нову систему якусь роль Росії, тому що допоки вона не змінить свою поведінку. І Китай, я думаю, теж дає такі сигнали, що він буде так ставитися до неї. Чи можна цю ситуацію абсолютно мудро, майже по-китайськи, використати на нашу користь? Яким чином? Що треба зробити? Активізувати роботу з Китаєм. Да. Тобто, ми його не знаємо, ми не використовуємо двосторонні стосунки належним чином. Для того, щоб використовувати, я сказав, його треба розвивати на всіх напрямках. Інформаційний, безпековий, торгівельний, політичний напрямок. Всі ці напрямки у нас недорозвинені, так би мовити, недопрацювали ми на цих напрямках. І тут держава замість того, щоб, знаєте, якось ображатися,
треба подивитися спочатку на себе, що ми не доробили з свого боку. Безперечно, у Китаї є свої національні інтереси, є своя позиція у світі. Вони будуть відстоювати свої інтереси. У нас є свої інтереси. Так от, щоб забезпечити наші інтереси, треба скористатися, іти треба в ногу з сучасністю, з сучасним Китаєм, з сучасним світом, дивитися і на геополітичну з одного боку ситуацію, як вона складається, з іншого боку, не можна знімати роль Китаю. Тому що, якщо ми в торгівлі з Китаєм, наш експорт становить 0,96, фактично технічна помилка, 1%. Для Китаю нічого не означає просто закрити торгівлю з нами і все. Він переорієнтується на інші ринки. А для нас це перший партнер. Якщо ми втрачаємо цей перший ринок для збуту своєї продукції, то фактично у нас лягає в 94-му році Китай надав гарантії Україні, як країні, що позбулося добровільно, як ми пам'ятаємо, ядерної зброї. Да. І навіть в останньому договорі, здається, 13-го року, навіть був підписаний механізм, прописаний, хоча він ніколи не застосовувався, але чому б не повернутися до цього розмови на тлі загроз з боку Росії? Тобто, це Україна мала б зробити запит до Китаю на офіційному рівні, що давайте обговоримо цю ситуацію, от нам погрожує. Є так само резолюція Ради безпеки ООН 95-го року, яке підписала і Китай, і Росія, де теж, скажімо, йдеться, наприклад, про от такі загрози, от таку саме ситуацію, що в таких умовах скликається там Рада безпеки і так далі, і починається консультація. Але це має бути і Китай, отут якраз у нього є зобов'язання перед нами, але ми про це чомусь забуваємо, і от якраз, да, справді, влада нічого не робить. А може ми забуваємо про це, тому що ми, грубо кажучи, зараз тяжіємо до іншого полюсу, і, ну, це різні світи, і світ оглядно, ми не співпадаємо. Ну, так, завуальовано майже по-китайськи. Давайте, да. Дивіться, якщо ми говоримо про стратегічні інтереси України, да, то ми ставимо що? Ми висуваємо тепер безпеку, нашу безпеку, головний стратегічний наш інтерес. Да? Зараз її забезпечують НАТО, країни Заходу. Але ж може забезпечувати і Китай певним чином, розумієте? Просто ми, ми повністю орієнтовані на Захід, на НАТО, але, розумієте, у нас є все ж таки і Китай. Да? Тобто з ним все рівно треба вести діалог, да? Тому що він теж значна потуга. Тобто, якщо ми його справді ігноруємо взагалі, ну, тоді нічого не буде. Тоді ми будемо тільки зосереджені на це. Але я не думаю, що це якраз і є в наших стратегічних інтересах, зосереджуватися тільки на одному центрі сили, скажімо так, і не вести діалог з іншим. А, панове, от ви згадували про дуже маленьку технічну помилку, так? Наш відсоток у структурі зовнішньої торгівлі Китаю, менше відсотка. А взагалі Україна чим може бути цікава Китаю? Ну, Мотор Січ, ми вже проходили це все. Ми взаємодоповнюючі економіки. Оце це головний фактор, який працює на користь України. Китай працює над забезпеченням продовольчої безпеки. Але це країна, яка втратила, Росія, до речі, відібрала в неї землі, де вона вирощувала врожаї, продовольство і забезпечувала фактично свою продовольчу безпеку. Китай пам'ятає про це територіальні претензії нікуди не ділися. Вони нікуди не ділися. І коли в 78-му році запитували китайців, чи будуть вони відвоювати свої території назад, вони сказали росіянам, поки ви будете сильними, ми ніяких претензій до вас не будемо мати. Тобто вони чесно відповіли, як це буде. Якщо вони будуть слабкі, то значить це питання буде піднято. Так от, говорячи про продовольчу безпеку, фактично Україна може бути одним із важливих чинників, як одна з продовольчих баз фактично для Китаю. Безперечно, там є Австралія, поруч інші країни, де йде диверсифікація джерел постачання продовольства в Китай. Але ми важлива країна не тільки з того боку, що ми можемо постачати продовольство. Ми маємо договір про вільну торгівлю з Європейським Союзом. Тут ми можемо створювати спільні підприємства. Ну, до конфлікту і до оцієї війни, що виникли, до конфлікту Донбаського і захоплення Криму, до війни, яка зараз почалася, ми так і планували, фактично, на кордонах з Європейським Союзом створювати спільні підприємства для того, щоб виробляти продукцію. Для європейського ринку, так, правильно? А якщо ми тут будемо виробляти продукцію, то й запустити сюди лінію один пояс, один шлях, для того, щоб тут фактично зробити і хаб, який постачав би, зберігав і постачав
постачав продукцію до Європи. Але правильно я розумію, що Лукашенко перехопив ініціативу? Так. Лукашенко продовжує, значить, цей всій Большой Камінь, цей технопарк, так. Да? Так. Потім от буквально нещодавно стаття десь там в білоруському виданні, там, як заявив Лукашенко, мій друг Сі Цзіньпін, сказав Лукашенко, ну і так далі. А оце братання Білорусі і Китаю, наскільки воно загрожує чи ну, шкодить, можливо, нашим інтересам? Воно інше. Фактично, Білорусь забезпечує свій суверенітет через Китай. Білорусь дуже залежна від Росії. Вона розуміє, що фактично зараз Білорусь поглинена Росією. І єдиний гарант і вузлик, який тримає Білорусь від того, щоб вона була поглинута і стала провінцією Росії, це фактично прямі стосунки з Китаєм. Так, великі інвестиції китайські в Білорусь. І тому тільки, я думаю, тільки цей бар'єр от, тримає Росію, що вона ну, офіційно прийшла і сказала, все, це ви наша провінція, там спільні комітети військові у нас, там політичні, спільні ну, парламенти. І давайте скажемо чесно і прямо. Все-таки Білорусь тримається, Лукашенко тримається за зв'язки з Китаєм ще й тому, що Китай, даючи інвестиції, даючи фактично гроші, так? Він не питається, скільки ще Лукашенко планує пробути при владі, правда? А це ж конфуціанство, це не втручання, політична автономія. Тобто ваші справи. Да, це ваші справи, так? Політично ви можете займатися своєю країною, а наші стосунки, от як вони налагоджені на найвищому рівні, вони так і розвиваються. А ви маєте політичну автономію. Тобто Китай, відмінність від інших країн, Китай не втручається в політику всередині. Це лежить в основі конфуціанства, закладено ще конфуціанством. Ну, я б ще додав, що Білорусь справді вона просто її переваги в тому, що вона розвиває свої відносини з Китаєм за рахунок того, що ми не змогли реалізувати. От все ж таки ця теза, вона має прозвучати. Да? Тобто багато чого, і насправді і китайці, коли навіть йшли в Білорусь, вони казали, що Білорусь теж має стати тоді, якщо з цим не впоралась Україна певним чином, це має все рівно бути хаб для цілого регіону. Але Білорусь теж зробила, можливо, помилку, тому що вона все замкнула на собі. Вона не змогла от реалізувати, наприклад, ту ідею про що йшлося та торгівлі з Європою, наприклад, Білорусь через Китай. Все рівно Польща більший, на мою думку, хаб для китайських товарів, ніж Білорусь. Да? Ну, пане Олексію, Білорусь зайшла з козирів свого часу. Ви ж пам'ятаєте заяву Лукашенка про те, що він зараз збудує в центрі Мінську Чайнатаун? Да, і заяву, типу, приїжджайте до нас, значить, привозьте свою древню культуру і так далі. У нас такого це не з козирів. Да. У нас такого неможливо. Я не уявляю. Я ще додам от, щодо торгівлі. Якщо ми побудимось, наприклад, на військові сили Китаю, збройні сили Китаю, все, що Китай визначає зараз як саму модерну свою зброю, насправді, було створено за допомогою України. Як не дивно. Да? Може, про це забули, і про це зараз непопулярно говорити, але щодо стосується флоту, це все Україна дала, да? Фактично. Ну, тобто, ви маєте на увазі цей авіаносці, двигуни для кораблів, крилаті ракети, радарні системи, авіація палубна, потім літаки транспортні. Це все за останні 15-20 років винищувачі. Тобто, все це фактично, це все була технологічна співпраця, так чи наче, співпраця військово-технологічна співпраця. І навіть зараз, ще, скажімо, цей потенціал не вичерпаний. Можна я обережно запитаю вас? Це Україна надала чи Китай взяв? І так було. Тобто Китай вишукував, що йому потрібно, і брав, звичайно. Але тобто фактично скандал навколо, перший скандал, не теперішній, а перший навколо Мотор Січі. Інвестиції, а потім позов міжнародний від китайської компанії. Це теж було, дивіться, для Китаю це була нормальна бізнес-діл. Да, нормальна бізнес-оборудка. А натомість у нас вона була перетворена на політичний скандал. Оце саме була проблема. Дивіться, це нам відкриває ще один розворот якби в темі. Де закінчується наша дипломатія, починається наша внутрішня і зовнішня безпека? Наскільки треба обережно бути з Китаєм? Все ж таки, це дуже стара древня культура з такими, як би сказати, з такими наработками, я вибачте за слово, так? Що з ними треба дуже бути обережним і дуже, як ви правильно сказали, їх розуміти і знати про них дуже багато.
Як китайці кажуть, щоб кувати сталь, треба мати самому сталеві м'язи. Тому так, Україна має бути сильною для того, щоб спілкуватися з сильною країною. А якщо казати про Мотор Січ, то це наслідки вже низки невірних, з моєї точки зору, урядових рішень, які були прийняті. Перше рішення було це те, що значення цього заводу було недооцінено. Фактично, ми не розвивали свою вертольотну програму, не було у нас в стратегіях, що треба розвивати авіацію, флот, ми не виділяли кошти на це. Ми казали, що ми ні з ким не будемо воювати, ми нейтральна країна, нам взагалі не потрібно, скорочували все время армію і скорочувався ВПК. Тобто, фактично, підприємство було викинуто на узбіччя. Це перший момент. Другий момент. В 90-х ми дали можливість стратегічне підприємство приватизувати приватній особі. Так. Не будемо називати прізвища, всі їх знають. І приватна особа на свій розсуд, як вона могла, так вона спасала це підприємство. Безперечно, приватна особа шукала той, хто мог заплатити, той, хто мог купити, куди можна не продати ці двигуни. Питання, де держава? Де держава? Куди де державна політика? Де вертольотна програма? Де самольотна? Де літаки? Де лопаті? В цій ситуації китайці абсолютно, якщо щось валяється на підлозі, щось цінне, правда? Чому би їм не підняти? А скажіть, будь ласка, от китайці взагалі відомі в світі, Китай відомий в світі такий гравець, який не гребує піднімати з підлоги і навіть шукати спеціально, може навіть кидати на підлогу щось для того, щоб потім це щось підняти. А питання Тайваню і конфлікт навколо, можливий конфлікт навколо Тайваню, він напряму пов'язаний з цим, ви розумієте, що мікропроцесори – це зараз головне. Як казав автор книги «Chip War», це книжка, яка вийшла буквально 4 жовтня. Ну, а це американський журналіст. Боже, як же його звати? Десь в мене записано. Коротше кажучи, він твердить, що напівпровідники – це нова нафта. І навколо цього точиться, в тому числі, і міжнародні, значить, відносини і конфлікти в тому числі. Тайвань, як відомо, це 60%, якщо не більше, виробництва світового чіпів. Причому найновіших. Тому що технології, технології виробництва верстатів чи оцих машин для літографії, ними володіє взагалі одна компанія в світі. Це голландська компанія у співпраці з ЦЕЙС німецьким. І Китаєві такі станки не продадуть з огляду на торговельну війну і на низку законів, котрі прийняла ще адміністрація Трампа, якщо я пам'ятаю. Що робитиме Китай, на вашу думку? Чи вдасться він до таких відчайдушних кроків для того, щоб заволодіти технологіями? Чи все ж таки, як він часто робив в своїй історії, він закриється і витратить якийсь час, там, не знаю, 15, 20, 30 років для того, щоб розвинути свою галузь всередині? Як вважаєте? Який варіант? Все, Тайвань наш, типу, все, погнали. У Китаю було два шляхи, як на мене. Я свою зараз скажу особисту думку. По-перше, міжнародна політика і міжнародні дії Китаю, як ми казали, вони базуються на китайській культурі, не виявлення агресії, не вирішення через конфлікт. Ми знаємо мистецтво війни Лао Цзи, який написав, да, що якщо ви допустили вже до прямого гарячого конфлікту, то втрачає одна і інша сторона потенціал. Це вже ви програли, тому що ви втрачаєте потенціал. Шлях не агресивний через вплив. Тобто у Китаю був шлях стати фактично номер один країною, номер один, яка має економічний потенціал в світі. І через цей вплив... Ну, вони ставили це за мету. Так. І але ж ми ще не маємо забувати, що Китай став другою економікою не стільки за рахунок власних зусиль, скільки за рахунок того, що Японія втратила 2010-го, здається, ні, трошечки не так. Вона фактично побудувала свою могутність економічну завдяки такій неформальній домовленості з Сполученими Штатами Америки в 78-му році. Ця угода була укладена, що Китай отримує інновації, отримує інвестиції, натомість він буде балансувати Радянський Союз, який проводив агресивну політику. Китай погодився на це, поставили Ден Сяопіна, фактично, який сказав там відкритість, реформи інновації і все. І вони пішли по цьому шляху, отримали інвестиції, підприємства були перенесені туди. І оце була база, основа для того, що Китай дав ривок такий. І він підтримував цей ривок до цього з'їзду через відкритість, інновації, реформи і таке інше. От один шлях
шлях стати фактично номер один економічною потугою і ви б розповсюджували політичний вплив у світі. Ви б вирішували всі питання безконфліктно. Тобто всі дивилися, приходили до вас за грошами, за інвестиціями, за вирішенням якихось конфліктних питань. Тобто через це. Як раніше і вирішував Китай, коли реалізовував концепцію Тяньші до Вестфальського миру, так званого, 1648 року. Так от, другий шлях – це конфронтаційний. І багато чинників складається, як на мене, на те, що Китай якраз обере, може він обере золоту середину, яка є в конфуціанстві, да, і що це в базу включено розвитку, концепцію розвитку. Але дивіться, Сі Цзіньпінь, він представник військового класу, військової складової. Сі Цзіньпінь прийшов і сказав на 20-му з'їзді, ну, по-перше, він посилює владу, переобирається на третій термін для реалізації довгострокових завдань. Це зрозуміло. Але військова людина, єдина влада, і який напрямок буде розвитку Китаю, нескладно передбачити. Тобто це буде патріотизм підсилюватись, це будуть підсилюватись збройні сили. Ну і безперечно буде бажання вирішити якісь конфлікти, може вирішити якісь конфлікти і силовим шляхом. Я не виключаю. Оце два шляхи. Чи ви стаєте економічним лідером, чи ви просто посилюєтесь в безпековому плані через збройні сили, через потугу держави. Ще одна метафора, от красива поетична, яка постійно, в тому числі у промові Сі Цзіньпіна, у результатах з'їзду, це омолодження. Омолодження китайської нації на всіх фронтах китайського шляху до модернізації і так далі, і так далі. Що мається на увазі омолодження? І чи мається на увазі, що зараз, оскільки те, що потребує омолодження, те старе або застаріле? Чи означає це, що поки що у світу є певний час на омолодження Китаю, поки йому не загрожує там агресія з боку Китаю? Поки Китай буде омолоджуватися. В 80-х роках була концепція побудови розвитого соціалізму. Там три складові були, які закладені були мудрими китайцями. Значить, перше – це реалістичний підхід до речей. Менше говорити, більше робити. Це відкритість вашого сознання. І рух у ногу з часом. Так от, рух у ногу з часом – це інновації, які вони вважають, що це дух реформ. А реформи дають розвиток у стабільній ситуації. От що, якщо ви цей алгоритм проведете одну лінію, то ви побачите, що фактично омолодження, позбавлення всього старого і позбавлення того, що не є реалістичним вже, партія обрала ще в 80-х роках. І до цього часу вона притримується цього алгоритму. Тому це означає інновації, це означає дати можливість сучасній молоді, яка фактично є новим поколінням, з новим баченням, дати їм шлях. От. І це дасть можливість, якщо буде стабільна ситуація, якщо уряду вдасться забезпечити цю стабільність, то в цих умовах стабільності вони дадуть розвиток. А розвиток дасть все те, які цілі поставила партія їм і держава досягнути. Ну, я погоджуюся. Я думаю, я б додав навіть, що раніше, як ми знаємо, більше ринок керував розвитком держави. Да? Тобто був наголос на ринковому. Там, ну, що, тобто, робочі місця створювались ринком. Робочі там молодь залучалася до ринку, а тепер, я думаю, якраз після 20-го з'їзду буде велика роль держави, збільшиться держава. Тепер будуть державні підприємства відігравати більшу роль, ніж комерційні підприємства. На них буде, вони будуть забезпечувати оце технологічне, може, перевагу, чи от омолодження кадрів. Тобто вони будуть створювати, залучати більше молодого персоналу, навпаки. Тобто я навіть чую це від людей, які там працюють. Тому що раніше, якби китайцям пропонували, от дивіться, у вас як на Заході, да, безмежні можливості, там, отримуйте освіту, і ви будете... Дехто скористався. Да, і він цим і скористався. Тобто, але китайці вивчали англійську мову всі, тому що вони знали, що за це перспектива. Тепер, фактично, ми бачимо зворотні процеси, фактично. Так. Тепер англійська мова не потрібна, щоб бути успішним у Китаї. Да? Тобто, тебе, скоріше всього, тобі треба мати якісь здатність робити щось нове, справді, для Китаю. Да? І його будуть, тебе будуть брати на якесь державне підприємство, тобі
будуть одразу якийсь там соціальний готовий пакет. Тобто тобі, от, тобто змінилася, змінюється, скажімо, вона не змінилася, вона якраз в процесі зміни, оця от ставлення до потенціалу, да? І тепер людина, от, якщо ми говоримо, да, гвинтик, да, от, людина в системі такої держави, соціалістичної там, держави, комуністичної, вона гвинтик, але в Китаї є така фраза, кожному, це навіть в статуті, здається, компартії записано, кожному за вміннями, але кожному своє місце. Отак, тобто не кожному по способності, кожному по труду. Кожному своє місце. Да, а кожному своє місце. Тобто держава бачить твої здібності, і воно для тебе вже визначає місце в цьому механізмі оцієї величезної держави. Оце, я думаю, те, що зовсім відрізняє, скажімо, систему от цього, ну, що так, буде. Ну так, з точки зору західної людини, це взагалі схоже на 84-й Орвела, розумієте? Да. Але, тим не менше, це Китай і деякі речі і ментальні, і світоглядні конструкції існують більше, чим деякі країни разом взяті, я би навіть сказав. І до цього треба підходити обережно. Я думаю, що якщо нам зараз почати вже підбивати підсумки нашої розмови, то я думаю, що все ж таки головна теза цінна, сухий твердий залишок, як я люблю казати, він у тому, що, по-перше, Україна дуже мало розуміє про Китай на всіх рівнях. Як на рівні просто людей, так і на рівні держави. Мається на увазі дипломатія і так далі. Треба терміново щось з цим робити, зокрема, призначати посла, відкривати торгівельне представництво. Я правильно розумію? Що ще можна зробити? Можливо, якийсь там культурний обмін? Кореспондентський пункт. Кореспондентський пункт. В інформаційній сфері взагалі недопрацьовано. Ця війна показала, що ми недопрацьовуємо в інформаційній сфері. Ми втратили Китай. Угу. Він фактично знаходиться в інформаційній сфері Росії. Так, через те, так, що у нас немає представництва. Один-два кореспонденти, так, які працюють там, це не представництво. Коли ви не можете донести широкою інформацією події про те, що відбувається, що нас тут бомблять, що цивільних змітають міста цілі з обличчя землі, а цієї інформації немає в Китаї. Хто передасть? Один-два кореспонденти, вони не спроможні на 1 300 мільйонів дати цю інформацію. Вони передадуть максимум, а російські в цей момент передадуть? Там радіо працює, там телебачення працює спільне, там спільні студії з Китаєм працюють. Там багато інформаційна сфера ще розбита ще на багато підрозділів, які співпрацюють. У нас цього взагалі немає. І ми недопрацьовуємо. Ми недооцінюємо фактично в сучасному світі, 21-му сторіччі, вплив на мізки людей. Переформатування. Це така синтетична війна, де ідеологічний і інформаційний напрямок відіграють найважливішу роль. А ми його недооцінили. Ну, так, якщо війна світоглядна, про що ми дуже часто говоримо, так давайте працювати зі світоглядом. А для цього нам треба, я думаю, що і український, я не знаю, український дім відкрити. І там були такі ініціативи, панове. Ви були в Пекіні. Ви пам'ятаєте Дун Жимен, російське та Шигуань, посольство, так, і отут 100 метрів чи 200 російський культурний центр. Ну, пісні, пляски і матрьошки. Розумієте? Всі китайці туди ходять там співати, як зараз пам'ятаю, це в російському хорі. Так, звичайно, потрібно м'яка сила, скажімо. М'яка сила, да, щоб вона розвивалася, і Україна може запропонувати в цьому. Панове, я розумію, так, мене вже редактор тут просто варіює мене в усі. І я розумію, що це тема не на одну розмову, тому ми до неї обов'язково повернемося. Ви вже заздалегідь запрошені на наступну серію. До глядачів звертаюся. Дуже приємно поговорити. Я сподіваюся, вам було так само цікаво, як і нам. Я розумію, що тут три китаїста зібрались і щось говорить про те, що нічого не зрозуміло. Але, тим не менше, це Олексій Коваль, член правління Української асоціації китаєзнавців, і Руслан Осипенко, експерт з міжнародних питань і екс-виконавчий директор Китайської торгової асоціації. Це люди, які розуміють про Китай, якщо не все, то принаймні дуже багато. І я думаю, що ця розмова була не лише цікавою, але й корисною для нас усіх. Ми повернемося до теми Китаю, тому що цю тему ігнорувати просто в сучасному світі неможливо. Дякуємо за увагу. А марафон єдиний.